Привіт, весна! У мене розгрузка тут була в цьому селі. І тут так зустрічають весну жителі села. Прапорцями. Так, до вашої уваги сьогоднішнє меню на обід. Гречечка, половинка авокадо, помідорчик і сільодка з скумбрії або макрелі. Ось дивіться, яка красота. Куплена в Нідерландах, в Голландії. Скільки коштує? За 3 кілограми 12 євро. Засолена по спецрецепту. Дуже класна, дуже смачна. І що ще вам хочу сказати? А, помідори завжди купують тільки черрі. Ну не черрі, а отакі. Бо всі остальні дерев'яні. А такі дуже добрі. Мають запах навіть помідорів. Щоб ви знали, ті, хто живе в Європі, ті, хто купує помідори тут в цьому, то вони мають реально запах помідорів. І вони не такі дерев'яні, як ті помідори, які великі ви купуєте. Все, а я приступаю до обіду. І далі. І так, Штутгарт удачно проїханий, майже без пробок. Понеділок після обіду. Понеділок, можна сказати, після обіду вже стає добре. А от з 4 ранку до 6-8, то це жахіття. Всі автомобілі з периферії, там, з Румунії, з Болгарії, з Венгрії, з Польщі, всі з'їжджаються, стягують товар до Німеччини, до Голландії, хто куди в своєму напрямку. І дорога просто дуже насичений трафік в ці години. Після 12-ї ночі і десь до обіду. А вже після обіду вони стають на паузу, я так розумію, відпочивають. І на паркінг нереально, неможливо стати. Але дорога більш-менш вільна. Staaten sollen hunderte gefangene IS-Kämpfer zurücknehmen. Bundesaußenminister Maas solche Rückführungen für schwer realisierbar, auch wenn deutsche Staatsbürger theoretisch ein Recht auf Wiedereinreise hätten. Allerdings haben wir im Moment wenig Möglichkeiten, in Syrien zu überprüfen, ob tatsächlich deutsche Staatsangehörige betroffen sind. Wenn das der Fall wäre, gilt es zu prüfen, inwieweit зараз вийду ззовні його покажу. А, Форд. American Форд. Зробили з нього кафешку. Старий такий дряхлий. Старий дряхлий Форд. Ну, що ж. Нашли йому примінення зато. Доброго ранку. А схід сонця який прекрасний, як прекрасний.
Я сонна, не проснувшись. Прокидатись і виїжджати через годинку.